лікарні є. Ми не сподівалися на такий аншлаг. Холодно, зима, середа і така приємна тепла зустріч. Це для нас дуже, дуже так симпатично. Кажіть тільки за себе. Я думаю, що всім нам тут має бути сьогодні добре. Насправді, нинішня наша презентація, вона могла відбуватися не в унікальному місці, в Києві, на Подолі, а вона могла б відбуватися так само у Лондоні, в Нью-Йорку чи в Парижі. А тут вже тепер беремо і ширшу географію, а більш глобальніше, можливо, в Пекіні, можливо, десь в Браззавілі. Тобто це широка палітра всіх можливих презентацій, які могли б бути. Сьогодні ми раді вам презентувати унікальний продукт, унікальну книгу. Передовсім хочу висловити подяку і добрі слова на адресу видавництва «Спадщина». Це видавництво взяло на себе таку велику сміливість сказати своє слово у виданні досить незвичного культурологічного продукту. Передовсім будемо говорити про те, що це культурологічний продукт. Сьогодні ми будемо намагатися з моїм колегою Олександром Буценком вам трошки з усіх можливих боків розказати про цей продукт, про самого автора. І хотіли б ми нинішню презентацію зробити не просто як презентацію тільки книги, бо ми хотіли б його перетворити, чи її перетворити, цю презентацію, у невеличкий такий творчий вечір. Творчий вечір автора, якого я вас прошу вітати, Георгій Почепцов. Автор власних творів. Я хотів би надати слово передовсім Олександру. Олександр дуже багато має справи з Радою Європи, з усіма іншими інституціями. І він, напевно, як ніхто знає, які соціальні зв'язки сьогодні будуються у світі. Тому що ми знаємо, що дуже багато соціальних наших зв'язків нам будує нинішня епоха. Епоха нового інформаційного часу. І ми бачимо, як дуже часто ми ходимо на ті події, які є анонсовані Фейсбуком чи іншими новітніми якимись інституціями. Ми бачимо, як формулюються якісь завдання і соціальні наші зв'язки через новітні способи комунікації. Ну, власне, про це все і ця наша книга. Більше того, можемо сьогодні сказати, що ця книга – це є ще один крок до нового розуміння нашого розуму, до наших можливих комунікацій. Книга має, власне, і таку цікаву назву – «Від Фейсбуку і гламуру до Вікілікс медіакомунікації». І хотів би ще сказати, що, напевне, якщо ми згадуємо вчених Іллінойсу, які придумали вже десь там штучний розум, або є ті програми, які вже скоро будуть давати інші можливості в журналістиці і в медіа. Скоро, можливо, будуть машини, які будуть продукувати нам якусь аналітику чи інформацію замість журналістів. Ну, власне, про це все книга. А зараз я передаю слово Олександру, який скаже це з іншого боку. Власне, нам треба говорити в мікрофон. Ми не знали. Добрий вечір. Ну, Тарас вже тут почав говорити про нашу книгу, хоч це й не наша книга, а книга автора, звичайно. Але ми можемо також сказати, що це наше, оскільки колись ми з Тарасом Петрівим років 10 назад почали випускати один журнал під назвою «Формат-21». І тоді у нас була ідея, щоб цей журнал наповнювати такими текстами, які б давали відповіді на всі питання, що виникають у сучасної людини. Ми випустили зробили три випуски журналу, потім він припинився, і зараз ця книжка перша, вона стає першою ластівкою нової нашої ідеї – бібліотеки, яку ми хочемо почати з такими творами, що дають відповіді на питання, але не просто дають відповіді, вони ще ставлять більше запитань, які хочеться досліджувати. І саме ця книга, вона справді, я її прочитав з великим задоволенням, і знову хотів би повертатися, дуже багато інформації, дуже багато на чому хотілося зупинятися. Зокрема, на окремі моменти, які стосуються сучасного життя, де згадується, скажімо, як переписується сучасна історія в Білому домі, ми згадуємо тоді вирази головного героя Орвелла 1984 року О'Брайена, який каже, що минуле належить майбутньому, а хто володіє минулим, той володіє майбутнім, а хто володіє теперішнім, той володіє минулим. Тобто ви бачите, хто володіє теперішнім, хто зараз має владу, той будує минуле, яке впливає на наше майбутнє. Буквально 2 місяці назад в угорському місті Печ відбулася 10-та сесія так званого Європейського парламенту культури, членом якого я є. Це таке величезне
недержавне утворення, яке об'єднує митців і всіх, хто займається культурою всієї Європи. Від України там ще представлена Катерина Батанова і Юрій Андрухович. Тобто три ми представляємо українську культуру, це не значить, що ми найкращі представники, але постійно беремо участь. І на цьому ювілейному 10-й сесії в Печі виступав відомий кінорежисер угорський Іштван Сабо. Я просто згадую кінорежисера, оскільки дуже багато в цій книзі присвячено саме кінематографу. Оскільки кінематограф і мова кінематографа, вона стала мовою 20-го століття. І як тоді у своєму виступі сказав Іштван Сабо, що кінематограф подарував багатьом ідеям, багатьом бажанням людей обличчя. Ми почали пізнавати героїв, і навіть початок кінематографа, коли йшлося навіть про Захід, Дикий Захід, заатлантичний, американський, це представляли європейські, у нього були європейські обличчя. Зараз у сучасної людини стало, як ви знаєте, американське обличчя, бейсбольці і взагалі герой став сучасним. Так от, Іштван Сабо торкнувся ще однієї важливої теми, яка також порушується в цій книзі. Це роль культури в сучасному світі. Культуру, яку зараз до якої звертаються не лише політики, а й стратеги, і військові досліджують роль культури. Це не нове, оскільки ще під час Другої світової війни прем'єр-міністр Британії Вінстон Черчилль, коли розмовляв з міністром оборони, або як називається англійською, це військовий міністр, міністр війни сказав, що німці наступають, це був початок війни, необхідно збільшити видатки на оборону, інакше буде погано. Черчилль сказав, я б задоволений, але де взяти кошти? На що міністр війни сказав, ну як де взяти кошти? Взяти з культури і освіти. Черчилль подумав і сказав, добре, але що тоді ми будемо захищати? Власне, на цьому я б хотів передати слово автору, чи Тарасу. Просто такі питання, вони виникають постійно. І це постійно виникає питання про роль культури, про роль щастя, яке теж почали досліджувати ще в 20 столітті, і зараз ми цього торкаємо. Тарас сказав, що тут згадав Раду Європи. Рада Європи зараз один з головних документів Ради Європи – це біла книга про міжкультурний діалог, яка перекладена була також 2 роки назад, і зараз її починають вивчати в Україні, оскільки саме ця книга визначає якісь постулати спілкування між людьми. Тут також автор Георгій Причупцов згадує, що таке діалог, і починається він з стародавніх Афін. Ми знаємо із старогрецької, що діалог, він складається з 2 частин. Дія – це через, лог – це через слово або спілкування. І, власне, завдяки цьому людина пізнає і себе, і навколо себе. Так от, скажімо, Рада Європи, цей документ стає також одним з визначальних, який ставить крапку в багатьох дискусіях. Наприклад, дискусії про чи потрібна інтеграція до Європи, як її робити. Власне, це питання, воно передбачає двосторонній зв'язок. Якщо ми хочемо інтегруватись до Європи, насамперед треба спочатку зрозуміти, що таке Європа, які цінності. Якщо ми будемо сповідувати ці цінності, багато питань зникне. І багато з них виникне нових. Ну, просто я не хочу зупинятися на окремих ще подробицях, скажімо, інформації, яка утворює зараз скляний сквіт, в якому всіх нас видно, і це нагадує знову таку ідеальну в'язницю, вигадану ще в 19 столітті Джеремі Бентамом, відомим утилістом-філософом Британії, потім це використав і Замятін в своєму романі «Ми», і Джордж Орвел, і нарешті Мішель Фуко, який вигадав паноптикум, це власне поняття, коли всі ми стаємо прозорими, всі ми бачимо, і ми бачимо, і нас бачать. І коли ми відчуваємо, що нас бачать, ми починаємо поводитись так, що відчуваємо це око, яке постійно нас бачить. Ну і ще багато чого можна тут торкнутися. І нова мова «сленвіч», і поняття, що таке нова література стала, твіттетура, як вона називається, на жаль, яка в ній дуже багато помилок, на відміну від літератури, яка існує, але твіттетура, вона виражає багато думок, незважаючи на граматичні помилки, оскільки вона вже будується смс-и без розділових знаків, без правил граматики, і поступово мова також змінюється. Ну, я ще перед тим, як передати слово, бо я б хотів говорити дуже багато, оскільки тут, бачите, яка книга, тут кожну сторінку можна обговорити дуже довго. Але я вже передам слово. Дякую, Сашко. Я хотів би сказати, що, власне, ця книга, вона цікава й тим, що ми, напевно, через неї можемо зрозуміти самі себе. І коли кажемо дуже часто про цінності, або про те, що ми маємо найдорожче в своїй країні, то
ця книга, зразу починаючи з автора, нам свідчить, що поряд з нами живуть люди, які трошки наперед, може бачать трошки більше, є такими посвяченими в майбутнє. Таким є наш автор сьогодні. І я вам скажу, що ця книга, ну, мені здається, може бути справжньою захалявною книжкою для всіх тих, хто хоче творити успішні історії. Тут, власне, в нас так і є написано в передньому слові, що книга, на нашу думку, може стати матрицею або соціальним конструктором для всіх, хто прагне будувати успішні історії. І мені здається, що тут дуже ще важливо, що книга дає розуміння, як сучасна людина може реалізувати себе в середовищі швидких змін. Бо ми живемо саме в такому середовищі. І яким може бути глобальне проєктування. Тому що ми розуміємо, що нібито наш час на цій землі є не дуже довгим, але мусимо думати не короткими термінами, а глобальним проєктуванням. Ну і, власне, я хотів би сказати трошки про наш регламент нашої сьогоднішньої зустрічі. Давайте ми будемо працювати в такому домашньому книжковому світі. Тобто, прошу висловлюватися, прошу ставити запитання. Я знаю, що у нас тут є представники, бачу, і влади, і академічного середовища. Бачу, і бізнес вже великий навіть представлений. Тобто, це дуже цікаве, напевно, буде наше сьогоднішнє спілкування. Більше того, ставте запитання і критикуйте. Тільки зголошуйтеся на виступ, щоб ми бачили ваші руки. Передаю слово, Георгійович. Ви бачите, він сказав, ставте запитання і критикуйте, після того, як сам закінчив. Так, і мене критикують. Ну, на цьому, на тлі приємних слов можна було б і завершити. Так, але треба, так сказати, ритуал вимагає, щоб я теж говорив. І перша річ, яку я хотів би сказати, ну, подякувати людям, які працювали з книгою і над книгою. І це такий дивний. Перша така книга моя, до якої відносились всі досить добре, починаючи з Тараса. Скайпом. Ну, мається на увазі сам текст. Тобто всі отримували книгу в кінці і бачив колись. А оця книга рухалась. Вона почалася з багато того, що там надруковано, це були статті в телекритиці. І окремо подяку телекритиці за це. Потім вона вийшла. А спасибі треба сказати ще видавцеві і художнику. Я був проти цієї обкладинки, до речі, і зараз така ж книжка виходить, ну така ж, мається нова зима, моя книжка виходить в Могилянці, і я теж там був проти того, що намалював художник, але потім погодився, і там теж назва така «Контроль над розумом». От дві такі книжки, які зараз, може, ще в цьому році вона вийде. Оскільки ви знаходитесь, так би мовити, перед книжкою, я після, ну, у нас різні інтереси в цей момент. І оскільки я знаходжуся після, я б хотів декілька слів сказати в ситуації після. Які б висновки я сам для себе зробив, виходячи з цієї книжки. І один із висновків такий приблизно. В загальному плані у мене таке відчуття, що от оці 20 років, що пройшли для країни, що вона якось будувалася не за тими принципами, не за тою базою. Що я хотів сказати? Що 20 років тому було оголошено, якби сказати сучасними словами, приблизно таке гасло, що модно бути багатим. І всі прийнялися намагатися стати багатим. Але це практично неможливо. От сьогоднішні цифри знаєте які? 10% населення землі мають у своїй власності 84% всіх багатств. Таким чином стати багатим досить важко в цій моделі. Але це така оманна, така, не знаю, яку ще слово сказати, куди всі кинулися. Ваші батьки кинулися, створювали фірми, потім вийшли на базар і стали зображати, що вони видатні підприємці і бізнесмени. Але все це не те. От мені здається, щоб ви цей урок, а я тут в першу чергу звертаюся до студентів, щоб ви цей урок зрозуміли і подумали, що можуть бути якісь ще інші параметри в житті, і вони існують в житті. Один із параметрів, я просто як приклад, я перейду до іншого, але як приклад перед цим я скажу, модно бути здоровим, наприклад, і це може важливіше, ніж бути багатим. А сьогодні
І тут, до речі, теж про це говориться. Деякі країни переходять на інші навіть виміри. Справа в тому, що криза призвела до того, що немає грошей навіть в такій країні, як Англія. І вони порахували, що половина грошей, яке йде на медицину, половина цих грошей витрачається на результати неправильної поведінки людей. Тобто, що туди входить? Паління, ожиріння, хвороби, що передаються статевим шляхом. Тобто половина грошей медицини йде на помилку в поведінці людини. Таким чином, модно бути багатим. Ой, багатим неправильно. Модно бути здоровим, це краще навіть для держави, щоб люди не витрачали ці гроші на це. Але я веду вас до іншої бази, іншого базового принципу, який би допоміг, мені здається, країні, а для вас, для вашого розвитку він повинен бути основним, модно бути розумним, інтелектуальним. Тобто, будується Україна 1, як я вважаю, де модно бути багатим, а ви повинні будувати Україну 2, де модно бути розумним, де будуть інші пам'ятники, інші вулиці назви, інші площі. До речі, як примітку собі запишіть, чим ми весь час займаємося? Ми займаємося перейменуваннями. У нас таке вербальне будівництво. Основне, в чому полягає, назвати вулицю по-іншому, пам'ятник замінити. Пам'ятаєте, у кого було навіть такий проєкт, що стільки пам'ятників змінюють, то вже будуєте, і хай він стоїть, а голову просто змінювати, і пам'ятник буде стояти. І все буде прекрасно. І сюди, як знак запитання, я б ще додав, у мене таке відчуття, що і програна була холодна війна саме на інтелектуальному рівні. Тому що природничі науки закривали нам, Радянському Союзі, закривали оборону і фізику, і тому їх любила влада. А от були у нас ще гуманітарні науки, які влада не любила. В бюджеті Академії наук української всі гуманітарні інститути цього Академії наук забирали 3% коштів. 97% йшли на інститути природничі. І в цій системі зрозуміло, що програш прийшов не з боку ядерних ракет, а програш прийшов чисто інтелектуальний переграл. І тому це теж цікаве, ну, як сказати, висновок, який можна зробити з історії, яку ми всі прожили. Таким чином і виграш, і програш приходить на іншому полі, на цьому полі ми зовсім не займаємося. Якщо знову таки звернутися як до вас, як до студентів, я б хотів, щоб ви звернули увагу, що ну, за ці 20 років відставання досягло такої сили, що гіперболізуючи трохи, я б сказав так, що ми навіть не розуміємо, що в світі роблять інші гравці, тому що вони роблять це за іншими параметрами і іншими правилами. Ми намагаємося робити все за старою абеткою, а вона вже інша. Вона вже побудована по-іншому, інші предмети, інші інтереси, інші теорії головують у світі. А ви все вивчаєте ті самі старі теорії і породжуєте той самий світ, який є суттєва невідповідність, от один із висновків, між нашою соціальною теорією і нашим світом. І справа не в тому, що тільки світ змінився. Теорія не змінюється, вона яка була, така і залишилась. Більше того, а найстрашніша невідповідність є між нашою з вами головою і нашим світом. Та модель світу, яка є у нас в голові, у мене таке відчуття, що вона не відповідає тому світові, який будується. От ми казали про ці вербальні перейменування. Замінили ми назви. Я не знаю, що там. Перший секретар ЦК став називатися президентом. Секретар обкому став називатися губернатором. І ми радіємо, демократія нарешті настала. Нічого не змінюється від цих перейменувань. Тому що система залишається приблизно такі ж має функції, такі ж має інструменти ця система. І невідповідність днями мені прийшло в голову і така ще невідповідність. Я нагадував, що ТВ, до речі, рекламував фільм про Хрущова, де він рекламувався як великий ліберал, романтик і все таке інше. А у нас що записано? Значить, КДБ – це погано, а Хрущов – добре. Ну, вибачте, і Хрущов, і Андропов, всі вони саме керували КДБ. А нашу голову так зорієнтували, що Хрущов прекрасен, Андропов ще краще, Андропов 15 років керував КДБ. І все прекрасно. Тобто, в нашій голові хтось заблокував одні елементи, а я інші залишив
таким, як є. І тому, так би мовити, маючи голову, яка не відповідає світові, маючи соціальні теорії, які не відповідають цьому світу, досить важко якось рухатись кудись. У нас немає можливості, ми не знаємо, куди ми рухаємося взагалі-то. Колись це виникало таке питання. Якщо треба знати, де ми повинні бути через 10 років. Якщо ми це не знаємо, може ми не туди йдемо взагалі. Треба ж спочатку визначити, де ці 10 років, і тоді робити перший крок довжиною в рік. Щоб конкурувати, гідно ж. Гідно ж конкурувати. Так, да, до речі, приклад саме на інтелектуальному полі, це єдиний, до речі, можливість, де ми можемо конкурувати. Ми вже ніде не будемо конкурувати, а на інтелектуальному полі це відносно є можливим. І я можу навести приклад вам, як деякі країни відчули це. Японія, наприклад, чітко побачила, вона пише в прем'єрському такому документі, а у нас немає ресурсів, нічого немає. У нас єдиний ресурс – голови наших дітей. І ми повинні створити такі умови, щоб ми з цих голів, умовно, там цього не написано, ну, умовно, щоб ми ростили геніїв. І вони знайшли деякі речі, які ніколи в житті я б не подумав, що їх можна знайти. Вони знайшли, наприклад, як обійти проблему двієчника. Проблема двієчника в чому полягає, що караван йде за швидкістю найповільнішого верблюда. Значить, який двічник, значить і весь караван так і буде йти. Значить, вони що зробили японці? Вони 3 дні вчаться всі разом, а 2 дні трічники продовжують вчитися в стандартній нашій школі, а для відмінника треба створювати той предмет, виставляти йому, який він захоче. І таким чином він отримує право на індивідуальний розвиток. Американці знайшли вихід цієї моделі. У них зветься це Honors College. І вони людей, які краще вчаться і мають нахил до дослідницької роботи, вони їх забирають з груп і створюють з них оцей Honors College. Їм читають ті самі предмети, але читають найкращі професори, які є в цьому університеті. І за рахунок цього вони цю голову шліфують, шліфують і шліфують. Тобто ми гасимо ті можливості, які нам природа дає, а вони навпаки намагаються шліфувати. І останнє на цю хвилину, бо було сказано щось про регламент, і головне, я забув, чи є в мене час. А на цього, ну ви ж питання... Ні, ну ми не в Верховній Раді, тобто ви можете, маєте... Ні. І що я хотів ще сказати? Ну, будь-які речі. Ну, стосовно, ми ще не підійшли навіть до книжки, і не підійдемо сьогодні, я думаю. А ви теж зверніть увагу, що це принципово є одна річ, на яку ніхто не звертає увагу. Ми весь час пишемо про, як змінюється, ну, ми змінюємо інтернет і все інше, але є суттєві речі, які принципово змінюють нас під впливом цих нових медіа. Ми змінюємося принципово. Нові покоління вже не здатні абстрактно мислити, виявилось. Отут сидять студенти, які були аспірантами, я їм казав це, коли вони були студентами, казав, що ви мутанти. А чому мутанти? Тому що ці мутанти не здатні. В чому полягає сьогоднішній студент, який виріс от за цей час? Йому важко роз'яснити головне і другорядне. От при іде сплошний текст, я буду говорити, і зараз я б сказав, що зараз буду пити кефір, і цей кефір все рівно буде в конспекті. Студенту важко це розрізнити сьогодні. Так от уже ці студенти кажуть, що першокурсники не здатні абстрактно мислити. Тобто узагальнюючих речей важко побудувати. Ні, так це ж тільки одна риса, і таких рис накопичується все більше, більше, більше. Я не кажу, може це прекрасно, я ж не кажу, що це погано. Так, але я кажу про те, що ми хоча б повинні знати, що нас очікує, і або зупиняти це, або йти. А, от приклад, там, де люди думають про це, англійці. Вони, я забув просто цифір, на якому вони місці, є такі рейтинги студентів, ну, мається на увазі школярів в цьому випадку, школярів по рівню читання. І я думаю, що це просто читати, вміє там читати чи не вміє. Я кожен раз дивувався, як на якому місці хто стоїть з країн, як же він може не читати? Там, виявляється, не просто читати, там розуміти, переповідати текст і таке інше. І от Англія там вискочила, я забув, чи на 37-е місце, чи з 37-го спустилася ще далі. Що відразу робить уряд? Уряд відразу збільшує кількість книжок, які повинен читати школяр.
Я на все життя запам'ятав, 10-річна дитина повинна читати десь 52 книжки. А там же ще інше, я думаю, що в Англії те саме, що в Америці, там неможливо назвати книжку в школі і сказати прочитай, якщо її немає в шкільній бібліотеці. Вчитель може назвати тільки ту книжку, яка існує, щоб дитина не платила за неї. Так уявіть собі, значить, наскільки це ну, система складна, щоб дитина прочитала ці 52 книжки, вони повинні бути в бібліотеці ще. Вони повинні бути надруковані і таке інше. Відносно друк. Для мене це експеримент з цією книжкою. Він в чому полягає? Останні книжки, і це трапилось після 2008 року, от в 2010 році вийшло 4 книжки, які ніхто з вас не бачив. Одна називається «Соціальний інженіринг», а інші три, інші пов'язані більше з... Одна називається «Стратегічні війни», і ще дві книжки пов'язані з аналізом майбутнього. Тираж 300. Ну, відповідно, цієї книжки вона навіть не продавалася, тому що сьогоднішні видавці – це типографи тих далеких середньовіччя. Вони не продають книжки, вони просто друкують, а далі їх не, це не цікаво. І паралельно, оця книжка, я просто приклад навожу. Книжка ця «Стратегічні війни», там, вона була перекладена естонською мовою. Дві книжки вони вже переклали, третю збираються. Естонською мовою вона вийшла тиражом 1000 примірників. А естонців скільки? І продано. Естонців 1 300 000. А нас скільки? І я собі уявив. Та вибачте, так естонців, як, ну я не знаю, пів Києва, припустимо. Уявіть собі, що пів Києва мало б свої телеканали, свої журнали, свої книговидавництва. І треба було продати половині Києва книжку. Та це ж все вмерло через тиждень. І видавний, і свою мову, до речі. Воно б все вмерло через півроку. А воно у них існує. Те саме, коли я чую тепер фразу про мильні серіали, ми кажемо, що ми не можемо знімати, нам треба відбити їх, зняти, щоб відбити на російському екрані, це не закриє кошти. Я читаю естонську газету, де написано, там просто загинув актор, який грав в їх серіалі. А серіал присвячений тому, як естонські будівельні робітники працюють в Фінляндії. Я думаю, боже мій. Ці ж люди зробили серіал телевізійний на аудиторію 1 300 000, і вони відбили її, і все нормально. Значить, тоді в мене виникає тільки одна відповідь, що ми намагаємося заробити, там, де ми намагаємося заробити мільйон, люди заробляють 10 тисяч. І тому та система функціонує, а наша система чомусь не функціонує, тому що досить великі прибутки хочуть наші люди. Я просто хочу комусь передати слово. Чи дозволите два запитання з Фейсбука? Що? З Фейсбука. Георгій, скажіть, будь ласка, чому власне книга так називається, і коли краще працюється, вночі чи вдень? Я буду тут вам зачитувати. Ви дивіться, щоб він сам їх написав. Назва книжки – це була одна з перших назв. Після цього вона змінилася, але видавництво хотіло, щоб так ці слова були на поверхні і залишили стару назву. А слова на поверхні чому залишилися? Щоб люди краще реагували, як на продукт продажу. Краще в день працюється, раніше вночі, сьогодні в день. Я б додав, може хтось пам'ятає, колись я був дитячим письменником. А ви писали? Десь книжок 20 було. Казок. Книжка російською чи українською писалася? Яка? Мовою. Ось це. Ну хто б її перекладати? Знайдіть людину, яка буде перекладати. Якщо автор не отримує гроші. А що ж тоді перекладач? Таких ще нема гарних людей. Які... Ця проблема, до речі, з естонцями виявилася. Там є один перекладач, колишній посол, який може перекласти з української, але він так працює, що незрозуміло, дійде він до кінця колись в цьому чи наступному вже сторіччі. Да. Так от, да, і я повинен сказати, що я зрадів цьому році, мені написав на старий на стару електронну адресу написав головний редактор московського видавництва дитячого, який сказав, що він читав цю книжку «Золотий шар», він читав дітям, своїй дитині. І він просив її перевидати. І вони перевидали. Так от тиражі знову порівняємо.
в радянські часи золотий шар вийшов 125 тисяч. Сьогоднішній московський тираж, ніхто не догадається, 3 тисячі. Тобто іде якась дебілізація принципово. І саме чому? Ні, я маю на увазі, виявляється, оці роботи, які існують про вплив інтернету і всього іншого, вони кажуть, що інший, так би мовити, формується інший мозок від книжки і від інтернету. Там є, коли пишете для інтернету, написано, ніколи не пишіть більше, основне повинно бути в перших двох сторінках, тому що далі ніхто не читає, всі клікають і йдуть далі. І таке інше. Таким чином, це інша історія. Під неї потрібні інші письменники, інші голови, інші читачі. Да, а от ще один приклад, який мене вбив. От на цю тему колись написав «Вплив інтернету на людину». Приблизно це був 2008 рік. Один американець виступає з таким узагальнюючою статтею. Він, здається, в 2010 році випустив вже книгу на цю тему. І от в 2011 році я вперше бачу переклад на якомусь мінському сайті цієї людини, цієї статті. От вам як рухаються взагалі ідеї, як рухаються, які гальми існують в наших головах, в наших суспільствах, якщо людина за цей час встигла вже книжку зробити, а ми за цей час тільки переклали ту першу статтю, з якої все почалося. І це говорить, ні, от ви так скептично дивитеся, це говорить про найстрашніші речі. Якщо так по всім параметрам, то ми йдемо назад просто. Якщо реально виміряти наш рух вперед, то це шикарний рух назад. Вузи це невідомо чим займаються тоді, виявляється. І вони повинні невідомо чим займатися, тому що на ту заробітну платню, яку отримує викладач, він не здатен купити книгу ціною 101 гривня. Це ж не нормально. Ладно. Дозвольте, я буду по ходу коментувати. Пише Катерина Гладка. Коментувати чи запитувати? Ні, тут коментар щодо вас. Що вона пише, що ви чудесний, дякую вам за стратегічні війни, каже, що це корисна книжка. А, воно йде в трансляції. Це буде. А як же люди пишуть? Ну, це глобальна історія. Скажіть, будь ласка, як будемо працювати? Чи будемо ставити запитання авторові? Чи висловлюватися? Може, є якісь відгуки вже серед тих, хто... Ні, ми тоді... Будь ласка. Це надзвичайно... Я скажу, думаю, надзвичайний посол, Ну, дозвольте, я сам представлюся. Олександр Литвиненко, я в даний момент працюю черговий раз заступником директора Інституту стратегічних досліджень. Стратегічних. Ну, це певна така дивна суміш між академічним інститутом, органом державної влади і ще не зрозуміло чим. Але воно існує вже 20 років і думаю, що буде існувати. Я думаю, існування такої структури можливе лише в Україні. І що я хочу сказати? Я насамперед хочу щиро подякувати Георгію Георгійовичу за запрошення, за можливість виступити на цій надзвичайно цікавій презентації. І буквально кілька слів я продовжував про те, що говорив Георгій Георгійович. Насправді, те, що він казав про ту ситуацію, яка в нас є, це абсолютно неправда. Бо насправді все набагато гірше, ніж воно є і ніж воно могло бути. Але, мабуть, з іншого боку, воно не могло бути по-іншому, бо якщо ми беремо і надаємо незалежність Українській Радянській Соціалістичній Республіці, ну так, така вона і мала бути. Розвиватися в тому напрямі, в якому вона розвивалася. І от чим в цьому контексті, в цій незалежній Українській Радянській Соціалістичній Республіці, може бути цікава книжка Георгія Георгійовича? Тим, що ця країна, яка фактично сформувалася після Другої світової війни, з тими інститутами, з тими людьми, які її очолювали, з тою суспільною комунікацією, вона зіткається з абсолютно новими феноменами. Феноменами Фейсбуку, феноменами інтернету, феноменами принципової іншої комунікації. І коли країна, яка
створена для іншого, іншими людьми, отримуємо принципові інші механізми комунікації, ми отримуємо надзвичайно цікаву ситуацію. Коли ми намагаємося мікроскопом використовувати його для забивання свяхів, а з іншого боку, коли суспільство не може і, мабуть, не дуже і хоче відповідати і побачити цю ситуацію. Але, мені здається, є інша добра і дуже цікава новина. Те, що на цій презентації зібралося стільки людей, і людей насамперед молодих, яким ще щось цікаво, які не прийшли тому сюди, я сподіваюся. Вони запугали. Тому що їх загнали викладачі. Ну, хтось, мабуть, тут є такий, але переважна більшість, мабуть, все ж таки інші. Не будуть. І мені здається, що можна сказати, що можна закликати тих, хто тут присутній. Читати і Георгія Георгійовича, і ті матеріали, яких він використовував, і все, що з'являється, не просто читати, а не вірити і думати. Розглядати ці книжки як певний поштовх для свого мислення, для своїх пошуків, для свого життя. Бо життя – це тільки наше, кожне життя кожного – це життя його. І ця країна – це наша країна, а ніяка будь інша. А закінчуючи своє дуже довге слово, я хотів би щиро подякувати Георгію Георгійовичу, бо він підштовхнув свій час мене до думання, будучи моїм науковим керівником кілька років, тому вже страшно казати скільки. Тим, що і подякувати його за ці книжки, які підштовхнуть, мені здається, до думання ще не одну людину. Дякую, Юрій Юрійович. У мене виникла ще одна назва, виходячи з цього. Треба, щоб була книжка типу «Фейсбук для секретарів обкомів». Це перше. Справа в тому, що я згадав, американці коли робили корпорацію РЕНД, і вони понабирали різних людей з різних, стратегію морську, займався людина, яка ніколи в морі не плавала, а вона випустила до цього книжку, типу, морська стратегія для ідіотів. Приблизно така була назва. І Міністерство оборони хотіло потім купити цю книжку, але каже, ми ж хочемо 10 тисяч купити. Ми не можемо з такою назвою купувати для Міністерства оборони. Можна змінити назву, щоб не була морська стратегія для ідіотів? Шановні колеги, давайте, може, будемо працювати в режимі запитань-відповідей. У нас є живий автор, живий класик, і, може, так і будемо сидіти. Прошу, просто піднімайте руки і будь ласка. Насправді, питань дуже багато, але якщо можна, пишу тільки одного. Олександр Курінський, прес-служба Віталія Кличка. Якраз тема спічрайтерів дуже якраз цікава. А Віталій теж тут є? Чи? Ну, якщо він тут був, то десь ви його десь побачили. Георгій Іванович, ми всі так, абсолютно правильно сказали. Вам буде? Я перепрошую, вам для трансляції буде? Ні. Окей, все, супер. Абсолютно правильно сказали, що ми втрачаємо і ми лише наздоганяємо. Який механізм ви бачите, щоб оці 2, 3, 4, 5 сходинок переплигнути, бо насправді, поки ми формуємо якісь одні цінності, як ви говорите, вони вже давно застаріли. І особливо в умовах, коли ми розуміємо, що той же інститут стратегічних досліджень зараз має, і не зараз, а взагалі має одну функцію головну – це написання виступу президента перед Верховною Радою, як мінімум, на цьому функція закінчується, а Рада національної безпеки перетворилася на прибіжище збитих льотчиків. Да? Насправді в цьому функції завершується. Який механізм ви бачите з цього? Немає відповіді на це питання? Ні, єдиний механізм, я колись працював в адміністрації президента. У мене тоді була ідея така. І приблизно, я спочатку скажу, на прикладі, від кого відштовхуючись, така ідея могла прийти. Був такий композитор Тихон Хренніков, і він розповідає, що я став композитором, я в 5 років прочитав книжку про Моцарта. І сказав, я буду композитором. І тоді я подумав так, що у нас повинна бути, існувати 10 книжок, які повинні бути в будь-якій школі, які включали би розум дитини. Незалежно від того, сільська школа, міська школа, оце б людина була активована, і з неї нічого б не можна було зробити.
це ідея. А що стосується системи, систему неможливо, ту саму систему, яка існує, припустимо, вузівська, її неможливо трансформувати. Це або треба створювати окрему магістерську спеціальність, перенавчення, припустимо, вона б називалася стратегічна. Ну от зараз, до речі, ну це ж роблять. От я щорічно їжджу читати в Естонію. Не у вуз. А от мене слухають люди в погонах, припустимо. От їм цікаво. Зараз я збираюсь в лютому Латвію, тому що Латвія хоче зробити якусь от таку свою стратегічну групу. І просять, давайте ви хоч тиждень приїдьте і почитайте їм лекції. Тобто, поза системою, ну, ці приклади показують, що це можливо поза системою, тому що трансформувати важку середньовічну систему освіти, яка існує, практично це неможливо. Вона, і колись я лаявся в тому числі з фондом Пінчука, коли вони давали стипендії, 200 стипендій відмінникам вони дали. Я кажу, ну яка різниця? Людина сидить десь, ви дали їй цю стипендію, це ж нічого не змінить. Дайте їй новий курс, дайте їй, ви зберіть їх, зробіть якусь магістерську для них програму для цих 200 людей. І це буде результат. А просто дати стипендію, або Росія створила два федеральні університети нові. Ну і що? Це ж нічого не змінює. В них кидають додаткові кошти. Якщо цей університет не робить нових кафедр, нових програм, нових цього, вона нікому не потрібна. Там є ще яка невідповідність, досить чітка для мене. Вона не, я б не сказав, що вона структурна, її можна побачити, але я от відчуваю, що американські університети знайшли новий, ну таку ядерну спеціальність, під якою всі інші можуть працювати. Це спеціальність, що зветься наука про прийняття рішень, decision sciences. От у кожному там є або лабораторія, або в бізнес-школі існує ці decision sciences. А ці decision sciences існують в бізнесі, тому що ми всі приймаємо рішення, коли купуємо. Вони існують в політиці, коли ми обираємо. Вони існують особливо в військовій справі. Тобто є або окремо слід думати, які бар'єри нам перекривають. У мене таке відчуття, що у нас якісь є фізіологічні бар'єри, ми більш консервативні. Ніж західники. Ми більш консервативні. У нас не спрацьовує, у нас досить важко щось увести. У нас досить важко щось змінити. І ну, я маю на увазі на прикладі вузівському, на прикладі можливих предметів, можливих кафедр і все таке інше. У нас все залишається єдине, от як сказано, базове, воно таке буде ще 50 років. А виявляється, світ змінюється скоріше, ніж ми змінюємо. І тому, ну так, да, ну, да. Це десь 19 вік. Ну, 19 століття було прекрасне. Ну, а що з того, що ми живемо, так мовити, за підручниками 19 століття, а на дворі 21 століття? Є принципова якась дивна невідповідність. І навчання ритуалізується. Ми щось вивчаємо для того, щоб здати. Ну, це ж ненормально взагалі. Все побудовано на здаванні іспитів. Ну, відповідь в короткому викладі така. Трансформувати неможливо, можливо створювати якісь окремі інституції, може колись наші олігархи до цього дійдуть. У мене було, але воно не завершилось, був такий досвід московський, до речі. Вони пропонували створити таку структуру, яка б продукувала, там навіть ширше ці олігархи московські йшли. Вони пропонували, от я пропонував нові курси, які у нас не читаються, а у них цікавіше вони запропонували. Ну, припустимо, стратегія. А давайте не так ще зробимо, а давайте нехай стратегію у нас читають дві різні людини. От студенти бачать між ними двобій інтелектуальний. Тобто ще на крок уперед люди пропонували, але воно завершилось нічим. Воно йшло під майбутні вибори тоді. Прошу вас. Сказали, що Андрій політичний. Правильно. Ще й завжди буде не вистачати. Але ми вперто будемо, якщо Георгійович буде продукувати нові книжки, в нашій бібліотеці фундації «Спільність» будемо друкувати. Будемо старатися. Ще. І стипендії здобувати для цього. Але тепер, про соцмережі, власне. Я зараз якраз повернувся з виборів в Росії. Мені здається, є якийсь позитивний момент, тому що більше формується довіра між, а не довіра до. Чи якась довірливість до політиків, це не критичність. От може ви прокоментуєте, які тенденції в сенсі навіть якоїсь локалізації в соціальних медіа. Тому що порядки денні якісь вже не завжди такі глобальні. Не всіх вже цікавить, що там Періс Хілтон чи Брітні Спірс, а якісь місцеві утворюються герої, які формують свій дискурс, якісь місцеві майданчики. От, ні, це все правильно ви говорите, але я все ж таки відчуваю, що
ці місцеві майданчики ніколи не зможуть на сьогоднішній день в нашому середовищі конкурувати, а в випадку Росії, трьома федеральними каналами. Ну, в принципі, так. І людина, яка буде героєм там, стає героєм тільки тому, що її на федеральному каналі заарештували. Тобто, ну, ви зрозуміли. Ваш, ваш прогноз, от як буде розвиватися, власне, ну, комунікація і політику? Я просто боюся іншого, що найближчі, три крапки, не знаю що, всі держави знайдуть можливість контролювати іншим шляхом. Як сьогодні контролюється? Прекрасні команди працюють, російські, ізраїльські, китайські. Китай, я забув, здається, 70 центів коштує про урядовий повідомлення. Ти друкуєш, і десь за місяць вони виходять на $25 і таке інше. Тобто вони використовують ту саму модель для того, щоб контролювати, так мовити, тиражувати правильні думки. Да? Цензура закривала і не давала неправильним думкам існувати. А всі ці держави, в тому числі, до речі, Пентагон зробив таку модель, де одна людина, значить, може писати під декількома ніками програмне забезпечення. Там два завдання було – аналізувати мережі під соусом того, щоб знати обстановку в тих місцях, де війська розташовані. І друге – самим брати участь в пропагандистській грі. Так? І я боюся, що, відповідаючи на ваше питання, що в найближчі роки буде знайдена можливість якимось іншим, от таким, припустимо, інструментарієм контролювати цей інформаційний простір. Держава буде контролювати, на цьому вона побудована. Якщо держави не буде, тоді інша ситуація. Я, до речі, прочитав досить цікаво, де сьогоднішнього дня я знаходжусь під впливом інтерв'ю однієї людини, яка написала, а це стосується і нас, про православний розкол. Вона написала, що от православний розкол, патріарх Нікон і все інше, оце відбулося ситуація, коли Росія пішла не тим шляхом розвитку взагалі. Мається що на увазі? Старобрядці відійшли в місця, ті, хто були незгодні, відійшли в сторону, а більшість покорилася і була згодна. І от з тієї пори розвиток еволюційний пішов не так, тому що у нас, подивіться, у нас не було ані незалежних, зараз це інше, ані незалежної можливості віри, як була реформація поза священниками, ані можливості незалежного емігрування. Еміграції незалежної. Ну, я зараз мав незалежної власності. Виявляється, я дивився, остання книжка в Хуями була 11-го цього року, і він там, ну він сам посилається, це не його, він посилається на дослідження, що в Англії, наприклад, виникла незалежна власність ще до держави. Держава виникає, щоб захищати цю власність. А в Англії вона була ще до цього. Тобто у нас немає осередків незалежності. А якщо немає осередків незалежності, щоб ми не об'єднували під назвою громадянське суспільство? Ми візьмемо 10 пішаків, об'єднаємо, з них все рівно не буде ферзя. От, ну, там в шахматах буде. А тут не буде. Тобто ця система якось побудована дивним чином і держава всіма силами на це спирається. Вона не дає можливості мати. Це не те, що вона така зла. Вона просто, це є функція. Кожна функція такої, так як сказати, системи, це захопити простір у своє підпорядкування. Вона і займається цим. І вона обов'язково захопить інтернет. Найближчі 4-5 років. І, або вона переключить. Ну що зараз робить, достатньо активно робиться? Іде переключення на інші інтереси. Ну це ж, ну я маю на увазі, політично заангажованими в нормі є одиниці. Тобто у нас це набагато більше, ну в нормі, ну на чорта людині це, він краще піде пити пиво, так? І на футбол піде. А ото сидіти і думати, а за кого проголосувати, де не? І в результаті ми ж отримаємо те саме, що цікаве. От ми так довго ходимо, думаємо, голосуємо, тут починаються битви якісь. В результаті те саме, ніяких відмінностей, поки воно доходить до нас, ця відмінність, вона повністю розтворилася, її немає. Тобто у нас просто можуть називатися без фамілії, без прізвищ, просто X, Y і Z керують нами весь час десь.
Запитання з Фейсбуку. Чи дивились ви сьогодні прес-конференцію президента? Які у вас враження? Президент запитує. Президент запитує, каже Сашко. Перше враження, ну, я маю на увазі на поверхні те, що він спокійно говорив. Я маю на увазі без всяких проблем. Так? У нас в голові записано, що повинні бути якісь проблеми. Проблем такого роду не було. І друге, в мене відчуття, що все ж таки такі зустрічі слід більше робити на рівні регіональному, де краще передається інформація, на відміну від рівня столичного, де інформація, ну, натикається на різні фільтри, і вона нікуди не йде. Хоча по темі газу він все чітко нам розповів, але нам не стало від цього легше. Може, нам і не потрібна правда. Хтось там піднімав. Прошу, прошу. В кінці. Там в кінці, ні, там вечора. Прошу, прошу, в кінці. Так, будь ласка, будь ласка. Вот уже три недели из России приходят интересные новости, неоднозначные. Все обсуждают их, пресса, СМИ. Я когда шел сюда, вот две пары очень агрессивно обсуждали эти новости. Как вы думаете, кто же все-таки сыграл Высоцкого? А мы думали, что вы про прослушку Немцова. Я позу цією проблемою. Ні, чесно, я бачив, що там маска, ну, і, але вони ж весь час кажуть, що от, приклад переключення. Все, половина населення думає, хто зіграв Німцова. І все нормально, яка там от була якісь демонстрації. А для населення важливіше, хто зіграв Німцова. І Німцова теж. Конечно, мы всегда здесь. Юрій Нестеряк, учень Георгія Георгійовича далекого 86-го року. Таких років вже не було. Вони тоді ще не народилися. Георгійович, відштовхнусь від слова «модно». Мені здається, зараз модно говорити і писати про інформаційні війни. І ви в цьому берете участь також. Але перша книжка коли була? Після цього книжки з такою назвою в мене не було. Але, як мені здається, інформаційна війна – це обстоювання якихось своїх цінностей. Я, Саша, говорив про європейські цінності. В Старої Європи вони одні, в Сполучених Штатів інші, в Китаї ще інші, там, в арабському світі треті. В Україні, де практично немає національної ідеї, і дуже важко говорити про якісь цінності, які ми обстоюємо. В цьому сенсі ми не переможні? Ми не переможні в тому, що нас може взяти кожен. Але фраза, яку я завжди повторюю в цьому випадку, звідки національна ідея може взятися, коли буде масова культура, де буде відсів відбуватися, де буде запущена ідея. Якщо ми не здатні випустити свій мильний серіал, то і національної ідеї не буде, тому що немає поля, на якому вона... Національна ідея не створюється, хоча це протирічить, створюється. Конструюється, це теж правда. Американці після розвалу Австро-Угорської імперії, американці створили команди соціальних вчених, які поїхали в кожну з цих країн. І цих країн не було. Їх цікавило, як там можна виховувати, як виховується патріотизм, як любов до прапора можна виховати. Тобто люди конструюють. Фраза, яку я не сказав, коли я казав про нові соціальні науки, от вони займаються такими питаннями, якими ми ніколи не думали, що ними можна займатися. От конструюванням нематеріального світу. От ми навчилися конструювати матеріальний світ. А нематеріальний світ ми не навчилися конструювати. А от наша вся біда якраз у цьому. Коли ми навчимося конструювати нематеріальний світ, тоді, на жаль, взагалі вибори можна не проводити. Бо ми будемо голосувати так, як нам скажуть. Прошу. У мене до вас два запитання. Перше запитання, от ви говорили про осередки незалежності. А чи не можуть ними стати люди? Приміром, ті самі моральні авторитети, які би навколо себе там об'єднували певні спільноти. І друге запитання, чи може інтернет стати, ну, таким засобом популяризації цих, власне, моральних авторитетів. Тому що ми якось говоримо, і такий якийсь стан пригнічення, що у нас нічого немає, але щось же в нас таке є. Дякую.
Ну, питання вірне, але нам треба розділити, що у нас ще не працює, не тільки не працює, ну, я неправильно кажу, не працює, ну, я гіперболізую, так? Не працює ще одне крило, яке є, віртуальне крило. От ми казали, інформаційне крило, це, здається, воно більше повинно нагадувати дійсність. А віртуальне крило – це герої, це, от, що звучало, історії успіху. І подивіться, під яких героїв нас весь час підводять, це бандити. В Болгарії читаю лекції. Підходить студентка, каже, вийду заміж тільки за росіянина. Я кажу, що я дивилася фільм «Бригада». Я кажу, ну ви ж ще інші фільми подивіться. Але справа не в цьому. От сила художнього слова. Ще один приклад цієї сили художнього слова. Подивіться, що зараз Росія робить, це як негативний приклад з точки зору мене, але як позитивний приклад для масової свідомості. Вони масово запустили на історичні, сучасні історії художні фільми. Єльцин три дні в серпні. Там не сказано, що Єльцин пив, просився в американське посольство. Він там найголовніший демократ, він захищає. І таке інше. Те саме Фурцева, те саме ета. Значить, а чим відрізняється оця віртуальна художня дійсність? Вона дає одну альтернативу. І школа дає одну альтернативу. І оце найстрашніше з точки зору правди, але це найсильніше з точки зору роботи з масовою свідомістю. І я тепер боюся, що може так воно і повинно бути. Що я маю на увазі? Ну, ви знаєте, є така напівжарт, а напівправда, що американці завжди дивуються, що ми брали участь у Другій світовій війні, а коли їм доводяться, вони кажуть, а на чому боці? Тобто, на рівні, виявляється, що є така, я не знаю, якась багато правд існує. Тобто на рівні вчених, на рівні еліти, там прекрасно все це знають. Але вважається, або так виходить, що на рівні населення про це не треба знати. Це, ну, хто хоче, той знає, хто не хоче, той не знає. Але може просто... Іде різке спрощення дійсності. А спрощення дійсності не дозволяє ці альтернативи. Що стосується, ще раз, до авторитетів повернутися. Ну важко їх робити. Їх в радянські часи спеціально робили, умовно кажучи. Ну, не те, що було завдання писати про Гончара та Стельмаха. Автоматично це відбувалося, так? І в нашій цій дійсності у нас немає Гончара і Стельмаха, і немає тоді цих камінців, про які обов'язково треба писати. Ми розпливаємося. А ще чому немає? Все ж таки, ми створюємо більш космополітичну державу. Ну, ми майже не читаємо власних письменників, ми читаємо переклади. А переклади не відповідають дійсності. Коли студентам я весь час повторюю, коли я дивлюся американський фільм, і там будуть розповідати, що коли поліцейський мене заарештовує, мені треба три рази підпригнути і сказати «ква-ква». От таку інформацію я отримую, яка мені абсолютно не потрібна, я маю на увазі. Мені абсолютно не потрібна інформація про арешт на американській дорозі, хайвей. Але ця інформація входить, а власної інформації я не отримую. І таке інше. Таким чином, принципово ви задаєте у правильному напрямку питання, але ну, правильних питань можна задати багато, але ж ми багато чого не робимо. На всіх рівнях. Якби ми тільки в нематеріальному світі, а найстрашніше, що ми ще в матеріальному світі таким же чином працюємо, ми працюємо на відстані, я боюся, просто одного року чи і все. Ми не знаємо, що буде через два роки. І не хочемо цього знати. Тому ми живемо в такому, коли проходить цей рік, ми, о, ще один пройшов. І щастя наше нас переповнює, але ну, це ж пусте щастя якесь, бо нічого не змінилося. Тільки не з Фейсбуку. Прошу. Мені уволять з должності. Можна? Так, будь ласка, будь ласка. Дякую. Василь Бабич, магістрант Києво-Могилянської академії, історик-політолог. Сьогодні пан Олександр Буценко цікаво нам давав певну цитату Вінстона Черчилля. Інша цікава цитата, цитата, бо історія і життя цього політика полягає в тому, що коли, знову ж таки, укладали статут Організації Об'єднаних Націй наприкінці Другої світової війни, практично ухвалили статут, буде нова організація, і записали, що ця організація буде захищати
права людини. І написали Protect the rights of men, ну, або людей. Ненароком ця, так би мовити, драфт цієї декларації потрапив до жінки, до пані Черчилль, і вона виправила цей документ Protect the rights of human. Тобто man у понятті, яке може асоціюватися з чоловіком, а human, тобто людини або людства і так далі. Тобто ми знаємо, що є гендер і чоловічий, і жіночий. Чому, знову ж таки, йду до цього? Був сьогодні на цікавій зустрічі з послом Фінляндії. Жінкою, так? Так, пані Арії Макконен. І вона теж нам, знову ж таки, згадувала, що для Скандинавії це важливе гендерне питання, і що в органах влади, як відомо, у Фінляндії і в муніципалітетах, і в найвищих 40 і більше відсотків жінків. Я не відчуваю питання до себе. Це коротенькі питання, чи, пане Георгію, чи побачу я в цій вашій праці? Ні. Власне, але це лише вступ до питання. Бачу я в інших ваших працях, або можливо ви порекомендуєте щось ви читали знаково, або ваші колеги писали про гендерну проблематику. Чому я з такою просторогою відношуся? У мене таке відчуття, що деякі речі ми насильницьки вставляємо в нашу дійсність. І тому вони не спрацьовують. Ми будемо писати на ці теми десятки дисертацій, все інше. Я зараз читаю, що скільки вона назвала, вона дає за права геїв-лесбіянок. США будуть, як і просування демократії, будуть просувати вільні права цієї сегменту суспільства. Держдепартамент виділяє 3 мільйони доларів як перший транш на підтримку неурядових організацій в цій сфері і все таке інше. Я маю на увазі, що є деякі пріоритетні точки для одного суспільства, є пріоритетні точки для іншого суспільства. Ну от нам не треба займатися, не знаю, расовою сегрегацією. Там треба, але не на такому рівні. Чи боротьбу за права марсіан. Може десь вони там, їх багато, вони там живуть, там треба марсіан захищати. А у нас щось їх не бачимо. Тобто, переформулюючи питання, поки що ви визнаєте цю проблему і для науковців, і для суспільства маргінальною, так? Ну, я? Проблема... Ні, я для суспільства, а науковці вже їхнє право. Вони, науковці це окремо, вони відчувають, що для них це важливо, то вони будуть займатися. Але я маю на увазі, ну умовно кажучи, вкладати ви будете зараз, у вас буде мільйон, ці 3 мільйони доларів, ви будете вкладати в лікарню для дітей чи в розвиток нумізматики в країні, чи філателії. У нас що-то погано з філателією. Давайте 10 мільйонів доларів візьмемо і будемо створювати музей філателії. Так дайте мені нормальну лікарню поки, а потім займайтеся музеєм філателії. Розуміло. А як ви ставитесь до сучасних рухів, які розвиваються в Україні, зокрема, наприклад, тут організації Фемен дуже показова, дуже яскрава, але вона настільки як сказати, зорієнтована на зовнішнє, настільки голена правда, що просто це неможливо. Але ви за словами треба, а не оголеною правдою. По великому рахунку. Все це потрібно. Але ж ви ж не станете, умовно кажучи, ви особисто не станете обирати кандидата в президенти від організації ФМН. Ви за неї не будете голосувати. Я особисто не маю поки що такої змоги. Ми дочекаємося. Ні, я кажу, якщо це маргінальна група, вона має право на існування як маргінальна група. І як маргінальна група вона повинна бути представлена в ЗМІ, якщо так навіть казати. Але як маргінальна, якщо є 99% населення цікавить оце, а це 1% населення, ця група не може вимагати дайте нам половину ефірного часу, бо вона є 1%.
Але проблему ви не заперечите, що є проблема, наприклад, в рівній зарплатні чоловіка, жінки, представлені владою. Я відчуваю, що є конкретне питання. Ви уряд... підтримуєте гендерну рівність? Чи ви за гендерну рівність? Це не обов'язкове питання. Єдиний уряд, мабуть, єдиний в Європі, якщо я не помиляюсь, який не має жінок абсолютно. Уряд Миколи Яновича. Та це нічого не стоїть зробити, там 5 жінок посадити. Це ж нічого не вирішить. А чому ж вони не сидять і не просто вони не думають настільки хитро, вони не думають, щоб просто посадити 5, щоб ви нічого не питали. Дякую вам. Прошу, прошу вас. Юрій Королюк, громадська організація «Нова солідарна Україна». Ну, сьогодні ви говорили, скажімо, про такі речі, як соціальне проєктування. От багато хто зараз говорить про глобальне проєктування і аналізуючи, скажімо, ті процеси, які відбуваються і в Євросоюзі, і те, що, скажімо, зараз багато хто говорить про те, що буде після того соціального ладу, який існує, тому що багато хто з аналітиків, з політологів стверджує, що зараз відбуваються певні глобальні зрушення, і невідомо, скажімо, в якому напрямку буде розвиватися, скажімо, не тільки, скажімо, Євросоюз, а взагалі деякі геополітичні утворення. На ваш погляд, якщо прогнозувати на найближчі 5 років, все ж таки, чи є певні загрози, про які, наприклад, говорить російський політолог Кургінян, що зараз відбувається дегуманізація, будується так зване багатоповерхове людство, де еліти і, скажімо, основна маса населення будуть настільки відірвані, і та соціальна прірва буде настільки широкою, що взагалі, скажімо, мова навіть йде про те, що люди, для людей соціального низу буде повністю перекриті будь-які соціальні ліфти. На ваш погляд, наскільки, скажімо, ці песимістичні сценарії є актуальні, і, на ваш погляд, як все ж таки буде розвиватися, в тому числі і ситуація в Україні в цьому плані. Дякую. Ну, актуальне максимально. Це зрозуміло, що тільки так все йде. Більше того, деякі функції вже не можуть виконувати, припустимо, Євросоюз. В зв'язку з цим немає солдатів. Американці дають солдатів, Євросоюз не дає. Немає. Демографічно він не може дати. Таким чином, вони далі. Ну, я просто зникнення і НАТО, і зникнення в цьому і військової, ну, як одиниці Євросоюз теж зникає. Ще американці настільки відірвалися, що всім іншим вони дають виключно поліцейські функції. Значить, це теж, ну, повністю вони просто для проформи беруть, як створення союзів. Що стосується прогнозів, і Кургіняни, і всі інші пишуть, що оскільки з нижчих класів вже взяти нічого не можна, наступний крок, у кого будуть забирати, це середні класи. Тому от, і Міністерство оборони, до речі, Великобританії ще до цього, воно прогнозувало, що найближчі революційні зрушення будуть йти від середнього класу. Тому що зараз будуть забирати в нього. І я розумію, з чим це пов'язано, наприклад, навіть у нас. Чому не виникає? Немає такої потреби в середньому класі. Тобто ми з вами сьогодні нічого самі вже не виробляємо, ми тільки продаємо. І що таке у нас середній клас? Менеджер по продажу того, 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 того. Тобто він не носить функції, хоча б якоїсь допоміжної креативної функції в ньому немає. Тому мені здається, те саме відбудеться у нас, а це єдиний потенціал, де ще можна забрати гроші в цьому світі. От. Що стосується і загальної песимістичної картинки, вона така і є, але вона ще підсилюється. Якщо відбудеться ще такі речі, як якісь стихійні лиха, якісь неврожаї, то взагалі можна буде зупинитися на цьому. А, ну, може хтось читав, був аналіз, зроблений на гроші Пентагону. Там змінювався, температура змінювалася Гольфстрімом, Гольфстрім стоїть холоднішим. І там аналіз такий, там названі 18-й рік, Китай входить в Казахстан охороняти свої нафтопроводи, Америка, Канада, Мексика об'єднуються, що перекривають переїзд до себе, Скандинавія мігрує на південь, на нашу територію мігрують більш слабкі народи, які живуть всередині Європи, там, я не знаю, Нідерланди йдуть під воду. Тобто, я ще раз кажу, якщо на цьому фоні ще додати або стихійні лиха, або таку зміну принципову клімату, то я навіть не уявляю, як з цим всім боротися. Да, а до речі, там цікаві висновки, на які ми не дивимося. А висновки там такі. Найважливішою цінністю стають земля, їжа, вода.
і всі країни повинні займатися тим, що навпаки, так би мовити, в цьому полі збільшувати свою присутність. Саме тому я бачу подекуди, можна побачити у західних газетах, Франція купила в Африці таку-то кількість землі, щоб вирощувати. А ми навпаки, значить, створюємо систему для продажу землі. І таким чином ми себе оголюємо. Є, я забув статистику, я вам скажу. При, здається, вже якщо країна закуповує за кордоном 20% продуктів сільського господарства, це небезпека для національної безпеки. Так? Росія закуповує 40%. Я думаю, що ми не менше закуповуємо. Ну, але що зараз робить Росія на нашій території, цікаво? Ви бачили, скільки банків увійшло, я запитав, що вони роблять. Виявляється, що кожна банківська група має завдання купити оті виробництва, які експортують в Росії, в тому числі оця група скуповує сільськогосподарське виробництво, щоб зробити їх своїми і таким чином зняти оцю залежність на 40% від. Тобто це знову для нас не зовсім цікавий варіант. Так що я з вами згоден і згоден з тим, що ніхто нічого не робить і не збирається робити. Їдемо далі. Які запитання? Давайте якесь позитивне. За яких обставин більше уваги приділялося питанням стратегічним? Це раз. І друге, чи не вважаєте ви, що, наприклад, зараз у нас ця система аналітична не працює? Чому? Тому що в нас біля влади немає, власне, тих фахових людей? Чи просто ці люди, вони працюють в іншому полі, не українському, наприклад, там, знову ж таки, якщо в нас там політтехнолог з Москви працює, да, у президента, це про щось говорить. Якщо голова охорони з Москви, це теж про щось говорить. Як ваша думка? Питання правильне, але на нього немає і не може бути чіткої відповіді. Я можу оперувати тільки окремими фактами. Під час Кучми створювалось двічі ситуаційний центр, і він їхав на другий цей ситуаційний центр і не доїхав. І я розумію, чому. Яким би ви не був гарним, він тоді дає однозначно рішення, від якого треба відштовхуватися, або заперечувати його, або визнавати. Хоча є фраза така цікава, мені зустрілася, у американців теж вже два покоління змінилися, і президент Джонсон таку фразу сказав про себе, що ситуаційний центр створює ілюзію управління світом. Це ілюзія, реально, це не є реальне управління. Ну, вимір, от, що краще, до речі, зробила Росія, чого ми на повному обсязі, хоча й робимо, не робимо, вона поклала деякі речі, як повторила американський досвід, і поклала деякі речі на неурядові організації. І таким чином можна забирати голову людини, яка не працює у державному апараті, тому що державний апарат, як правило, породжує ті рішення, які потрібні на час. Начальство сказало так, так воно і буде. І під нього підводиться. Значить, вони це зробили. Я нашим колись показував, російська структура, яка зробила те, що я показував, звалася Національна лабораторія внішньої політики. Урядова структура, яку важко себе уявити, що так називалася неурядова структура, вона була. Вони робили візит Путіна в Кемп-Девід. Я нашим, значить, розповідаю тим, хто займається міжнародним. Вони кажуть, так ти взяв? Я говорю, як же я візьму? Мені показали, от я вам розповідаю. Да, я їх запитую, яким же чином так відбувається, що вам дозволяють це робити? Вони кажуть, ну ми ж краще зробили. Я говорю, краще. Ну от, от тому ми і робимо. Значить, ще один. Просто ми з вами можемо шукати шляхи, яким силам можна це підсилити. Але реально змінити цю ситуацію майже неможливо. Чому ще? У мене була колись така гарна фраза для мене, коли я працював в адміністрації, я, здається, 3-4 параметри знайшов, за якими я міг би закрити Академію наук. Перший параметр такий, що мені треба не завтра цей папірець, Академія наук дасть його через 3 роки, якщо їй доручить. Мені треба одну сторінку для розпорядження президента, Академія наук дасть 3 томи. Мені треба опис 10% якоїсь ситуації, для того, щоб змінити всю ситуацію, закласти зусилля тут. Академія наук опише всі 100%. І тому
весь тут, а це ж велика кількість інтелектуальних людей, які працюють, і їх велику працю неможливо використати для цілої держави. Тоді в мене виникає питання, що може це і не треба. Ну, я маю на увазі їм так працювати, якщо їх неможливо, мудрі їхні настанови використати не можуть. Відповіді на ваше питання нема, тому що треба вигадати якісь об'єктивні критерії. Тоді ми з вами об'єктивні критерії можемо якось враховувати. Так? І тут навіть російське походження Ігоря Шувалова не має значення. Я навіть не знаю, може він вже змінив паспорт. На український. А? В мій час йому казали, він хотів взяти українське громадянство, йому сказали, не бери, бо ще вб'ють. Ходив краще з російським. Запитання з Фейсбуку. Будь ласка, оцініть, хто краще комунікує з новими соціальними мережами, новими медіями, Обама, Кемерон чи Путін? Микола Азаров ще Микола Азаров є. Азаров, ну про Азарова не питаю. Хто краще з новими медіями комунікує? Кемерон цікавий іншим. Це фікція, всі ці комунікації, ви бачите, як вони пишуть, що там пише Медведєв, що там. Путін каже, що він взагалі не бачить. Згадайте, що Путін відповідав на запитання, що він не знає, що таке інтернет, він не заходить, у нього нема часу. Як мені здається, мені говорили, ви можете підтвердити чи ні, що Віктор Андрійович ніколи не користувався комп'ютером. Ні, комп'ютером користував. А мені казали, що він не знав. Ні, комп'ютером користував. Не інтернетом, а комп'ютером. Так він ж найперше сказав, що він в Твіттері зареєстрований. Хто-хто? Юсінко. Так він зараз сказав, коли треба. А тоді він не знав. Людина, яка відповідала за комп'ютер в адміністрації, говорила мені, що він не знає. Така ж була ситуація, пам'ятаю, я вже не пам'ятаю, про кого з мерів Києва казали, що да, комп'ютер стояв, але працювала тільки гра якась. От він сидить. Ну це дуже часто, як на засіданнях Кабміну зараз. Чи в Верховній Раді. Да. А яке ж питання було, я вже і забув. Власне, як ви оцінюєте? А, так. Краще. Обама хороший, вважається хороший, гарний оратор. І якщо вони побудували на інтернеті частину кампанії, значить воно буде підтримуватися, але це не обов'язково він. Але я б звернув вашу увагу на інше. От це частина відповіді, до речі, на ваше питання. Воно стосується Кемерона. Як спрацювали англійці в цьому випадку, змінивши ситуацію, ну, в тому, що мене цікавить. Вони в 2008 році приїхав один такий американський професор до них, Талер. Його стратегічний гуру, який там був, звів з Кемероном. В результаті вони створили стратегічний підрозділ і створили, що зветься, біхейворійський підрозділ. А ідея цього Талера зветься архітектура вибору. Треба так працювати, щоб створювати такі контексти, в яких би люди робили правильний вибір. Типу, студенти, щоб їли більш здорову їжу, треба її класти першою. Студенти в їдальні хапають першу їжу, яка стоїть першою. І потім йдуть. На 40% збільшується звертання до здорової їжі. В іншому штаті стали студентам надсилати рівень пива, який п'ють в середньому студенти. Там було 4 пляшки пива за тиждень. Той, хто пив більше, перестав пити. Зменшилась кількість пива, яке в цьому штаті. В іншому стали надсилати до рахунку на електричество, стали в нього вписувати, який середній по району. Ти бачиш, що ти більше витрачаєш, і ти змінюєш свою поведінку. Тобто оця штука називається стала і спеціальність умовна, в лапках, вона не існує, архітектура вибору. Треба населенню давати такий вибір, щоб воно правильно обирало. Орієнтирити. А населення це неправильно обирає. Ніхто з вас не думає зараз про пенсію і про пенсійні фонди. А це неправильно. І держави, потім ви прийдете до держави, держава зараз думає, а що вона буде з вами робити. І тому треба створювати такі ситуації, щоб наперед зняти з держави цей тягар, який сьогодні виник, до речі. І виникати буде ще більше і більше. Значить, так відповідь яке на ваше питання? Що от Кемерон цікавий чим виявився, що вони деякі нові речі, які існували тільки на папері, вони їх взяли і пустили в державне управління. В тому числі вони пустили оцей вимір щастя. Це теж інша книжка, в якій було написано, що десь там на рівні
демократія виникає на рівні 10 тисяч ВВП на душу населення. Народ вже хвилюється. Зараз будемо закінчувати. А щастя, вище 40 тисяч на душу населення, щастя не додається. Тобто економіка росте, 40 і вище тисяч є, а населення нічого. Ну, яка партія це може дозволити собі, щоб населення ставало більш щасливим? Тому от цей індекс щастя і виник. І Франція, і Британія спеціально займаються. І одна з відповідей, знаєте, яка цікава? Люди отримують щастя, коли вони знаходяться в малих спільнотах. Тобто, от наш перехід на супермаркети виявився нецікавим в тому, що люди там не розмовляють. Раніше люди ходили в маленькі магазинчики, знали один одного і там щось купували. Сьогодні купуючи в супермаркеті, ти купуєш, а щастя не додаєш. А навіть більше виявилось, я бачив статистику, що маленький магазинчик повертає в місцеву економіку 60% коштів, а супермаркет тільки 40%. Значить, навіть в цьому випадку воно цікавіше. Ну, але, знову ж таки, оце найголовніше, про що я кажу. Що перше, що сучасні соціальні науки здатні працювати з новими зовсім об'єктами щастя. Ну це ж уявити собі неможливо, так? І друге, гарні варіанти державного управління беруть на озброєння легко. Оце мені здається, я боюся, що там у них фізіологічно щось в голові інше, ніж у нас. Ми всіма силами будемо закриватися від чогось нового. А мені. Так, кажи. Це наша ж надія. Оленко, це Марко чи не Марко? Чи це інше? А. Це наша надія, це ви молодші. А ви вже не надія. А будь ласка. Власне. Я перепрошую, бо є ще ті, хто не запитував. Прошу. Пане Олександре, ну, в вашій книзі йдеться Аліан Шукова. В вашій книзі йдеться про те, що соціальні мережі, такі як Facebook, ВКонтакте, використовуються спецслужбами. Україна відчутно програє тут інформаційні політики. Як ви думаєте, це просто наше нехлюйство і... Що значить Україна програє? Для спецслужб? Для чого? А, ви маєте, ви як представник спецслужб це будете? Та ні, ну багато чого ми не маємо. Це не є спеціальною проблемою. Ну, і просто що робить в цьому випадку? Чому зацікавлення було у спецслужб? Вони створювали інформаційне таке вигідне середовище, де можна взяти цікаві речі. От, і тому їх можна зрозуміти. Але там інша є річ. От, якщо тут є цей текст, я б хотів, щоб ви звернули увагу на людину, яка фінансувала якраз Facebook, Поль Тіль, такий німець, відкритий гей. Далі. І у нього цікава мільярдер. І у нього цікава філософія оцього благодійництва. І коли я вдуматися в цю філософію, тоді виявляється, що трохи небезпечна філософія. Він, ну, окрім того, що він підтримує різні проєкти, пов'язані з геронтологією, як довго жити, людина молода, хоче жити довго, мільярди не хоче комусь віддавати. Але в нього є цікава фраза наступна. Він каже, я підтримую ті проєкти, які не хоче підтримувати держава. Держави. Мається на увазі, чому він каже, або там довгий проєкт, або цей проєкт протирічить державі. І уявіть собі, що коли є люди, які мають мільярди, які готові вкладати їх в проєкти, які контрнаправлені проти тієї чи іншої держави. Це страшно. Умовний Сорос, так. Ну, але більш нове покоління людей цікаво. Да. Цікава ваша думка як дослідника соціальної комунікації. Зараз, ну, ви, в принципі, знаєте і пишете про те, що журналістика змінюється і медіа змінюється в зв'язку з цим цифровим світом. І, ну, наприклад, хоча б те, що тепер аудиторія сама публікує і аудиторія звикає безкоштовно отримати новини. Як ви думаєте, що в цьому випадку має зробити журналістика? Можливо, у вас були якісь думки? Може, що вона має змінити в плані і бізнес-моделі, і донесення новин до читачів? Ну, перше, тут є один міф, який полягає в тому, що всі друкуються.
приблизно та сама статистика, яка є для книжок на одного автора 9 читачів. Така ж статистика є в інтернеті. Значить, це такий обман, який нам, так би мовити, вводять у голову, що в інтернеті всі друкуються. Це не відповідає дійсності. Так? Друге, а тут проблема є, як продавати безкоштовний контент. Шукають. І дійсно, от я бачу тепер, що практично, я не знаю відсотка, але в мене виникає чітке відчуття, коли ти зранку читаєш, ну, або протягом дня інтернет, і потім дивишся новини, практично новин немає. Вони всі вже були в інтернеті. І вони зачитують ті саму інформацію навіть. Не те, що вони самі сходили, та вони ж тими словами це говорять. Так що тут є ще конкурентне середовище отаке, яке існує. Прогнозувати важко, це ж майже неможливо прогнозувати, тому що в мене відчуття, що інтернет все рівно підпаде під контроль найближчим часом. Да. Скоріше тільки, так. Да. Пане Георгію, ви згадували про національну мильну оперу або серіал в контексті національної ідеї. Скажіть, як на вашу думку, що може бути національною ідеєю для України? Не скажу. Тому що в мене таке відчуття, що це повинно робитися саме таким інформаційним середовищем, а не людьми. Люди творять. А? Люди ж творять. А, ні, це не зовсім так. Анекдоти не творять люди. Творять, але іншим якимось чином. А? Що ж таке інформаційне середовище без людей? Ні, ну вони не є авторами, це середовище інше. Тут навіть що таке масова культура? Масова культура це одночасно ти автор і споживач, на відміну від високої культури. Так що тут ситуація не така проста. Я боюся, до речі, якщо інститут філософії отримає завдання написати національну ідею. Наступний крок, який у нас буде, я вам точно скажу. Буде урок, перший в школі, 1 вересня, національна ідея. Будуть відкриті кімнати національної ідеї. Будуть відкриті портрети творців національної ідеї. І вона стане найнеулюбненішим, так би мовити, фактом нашого буття. Не треба примушувати її створювати. Добре, тоді перефразую. Все ж таки, в якому шляху має... Знову ж таки, наприклад, рухатись українська гуманітаристика або соціальні, суспільні науки. Чи є межа, знову ж таки, запозичень і інтеграції, так би мовити, в західний науковий світ? І де ця межа? Тобто, треба переймати все, читати всіх, або десь зупинятись, десь повертатися до свого, може до практик, не знаю, Радянського Союзу, можливо, там не 100% було поганого, не всі були, так би мовити, практики Радянського Союзу намагаються використати. Я маю на увазі, я вже двічі Третьяков пише, двічі я зустрічав у нього, що треба створити інститут історії і досвіду СРСР. А у нас одна моя знайома людина навіть ширше каже, треба створити інститут досвіду Німеччини і СРСР. Так мовити, досвід роботи з колективною свідомістю був досить сильний, якого ніхто і близько не мав. Це неможливо. От ви хочете отримувати відповідь на задаєте питання, яке, ну, умовно, річка. Ну, неможливо річку вимірювати і казати, краще, щоб річка... Ми просто хочемо знати вашу течію. Так. Це теж ненормально. Ми всі ненормальні люди, так? По великому рахунку. І у кожного своя ненормальність. І тому, коли один ненормальний буде прослуховуватися до іншого ненормального, то невідомо, що буде. Ні, ну як? Ну, суттєвим мінусом нашої освіти є повна відсутність знань про сучасну західну науку. І вона рухається достатньо швидко. І тому ми наздогнати навіть не можемо. Ми можемо наздоганяти десь на відстані 20 років. Ми можемо зараз наздогнати 1991 рік. Ну і що? Виникає таке ще питання. А після 90-х, у мене колись було таке персональний досвід, була така сфера, вона звалася генеративна лінгвістика. І от основний часопис цієї генеративної лінгвістики десь 20 років тому змінив колір обкладинки.
І от я побачив, що я знаходжуся, а тоді був зелененький такий, а зараз там жовтенький. Так я знаходжусь на рівні знань ще того зелененького. Оцих вже часописів я не бачив. Так от приблизно ми в такому стані знаходимося. А Естонія? Естонія? Естонії важче менша кількість людей. Ні, маю на увазі, чи вони нас догнали? Ні, вони не можуть нас догнати все, вони можуть нас догнати по пріоритетам, які вони отримують. По пріоритетам можуть. Ми також можемо визначити. Ні, ми не можемо визначити пріоритети, ось що цікаво. Оце цікаво. І тому ми платимо гроші, зменшуючи. Я зараз зменшив інститут ботаніки на 25% знову заробітну платню, але ми утримуємо всі інститути. І всі вони існують, але отримуються менші медні платні, і просто вони колись помруть, зменшуючи платню. Колись так розповідали, виділялися кошти колись. Ну що, на літо не давати можна професорам, у них є дачі. Це асистентам заробітну платню виплатимо, а професорам вже в вересні. От в такій системі, про що ми можемо говорити. Да. Говорити вдвічі швидше. Мене звати Олексій, я слідкую за вашими статтями. Щойно про сталося в книжці, мені здається, ви оминаєте увагою нові тренди, як мережева демократія, або хмарна демократія, соціальні інвестиції і соціальна електронна комерція, що разом в симбіозі може дати нові форми самоврядування і нові форми демократії, коли влада переміщується в мережу, і для цього є вже достатньо інструментів і процедур мережевих. Що ви, як ви ставитесь до цих? Я ставлюся як до красивих слів. Чим людина молодша, тим вона більше любить красиві слова. І це правильно, і тільки так це може бути. Але реальність така, що ніхто ніяку мережу не піде. Ви ж чули, перші особи взагалі не знають, що таке комп'ютер. Ну і що? Ну розповідайте. Це ж все не працює в наших умовах. Особливо воно працює тому, якщо ці гіпотези мають під собою рацію, що ми не пройшли якийсь еволюційний шматочок в минулому, то нічого цього взагалі не вийде. Ну ви кажете про Україну, а якщо казати про світ? Про світ мені важко казати. Марсіан не знаю, ще когось не знаю. Ну що нам світ? Нам світ вже нічим не допоможе. Де Тарас подівся? А давайте 10 книг. Давайте. Казали, що ці 10 книг, да. Які б запропонували? Відмовляюся, зараз я став не так добре знати книги, як раніше. Я маю на увазі, їх треба створити спеціально для того, щоб включити у людині або творче начало, або дослідницьке і таке інше. Просто це... Бродський казав про Кіплінга, що людина, яка читала Кіплінга, не підняв руку. Ну, якісь є засадничі книги. Люйся, там чоловік відміняється. Що? Ні, в даному випадку, ні, в даному випадку я мав на увазі навіть не... Те, що вже є. Вони ж повинні бути перероблені під дітей, це перше. Вони не підходять. Значить, вони повинні бути якісь... Рівні вони повинні мати. І це неможливо зараз, ми з вами не можемо вирішити, тому що ми з вами зараз розмовляємо, що ми на вході дитина ця отримує ці три книжки, на виході вона все життя мріє стати математиком. Так, значить, ну, ми з вами зараз не зробимо цього. Це не хотілося б дивний новий мір. Я маю на увазі просто в людському вимірі. От нам, як молодим людям, те, щоб було... А, зворотні приклади можу дати. Не такі, а кіно, що зараз у американців виникла проблема, що не вистачає людей з природничими дипломами, докторів наук. Вони кажуть, люди є, але немає людей з американським громадянством. І тому Пентагон сплатив на перенавчання 30 вчених, сценаристів. В Голлівуді створили курси, і вони намагаються... Дивіться, яка довгострокова стратегія, до речі. Цей фільм буде, якщо він буде, через 5 років. Ці люди взагалі можуть написати, можуть не написати. Значить, це довгострокова досить стратегія, довга. Але вона в цьому плані вірна, тому що вони сіли на найбільш, так би мовити, привабливий канал, навіть не книжковий, а фільми. І тому, хоча б із 30, якщо один зробить цей фільм, і в результаті 100 людей повернуться до математики і фізики, значить вони виграли. Я не можу зараз назвати книжку. Вельмишановні пані та панове, ми побили всі регламенти, які нам тут давали.
Ми дякуємо за затишну. Ми, власне, мали час в книгарні є, але ми пропонуємо наше спілкування продовжити в більш такому інтимному ключі. Ви можете спілкуватися ще з автором після завершення нашої зараз зустрічі. Але вона закривається. У нас є ще, так, закривається книгарня о 9:00. Маєте ще годину, так. Але я хотів би вам повідомити, що Фундація Суспільність після нашого сьогоднішнього вечора, після нашої розмови, власне у Фейсбуці, відкриє сторінку, де ми зможемо обговорювати саму книгу, зможемо ставити запитання авторові, тобто це буде постійний діалог, і будемо мати наприкінці наступного місяця в січні знову ж таку зустріч, можливо, певне в більш такому ширшому форматі, бо я бачу, місця тут немає, і дуже перепрошуємо тих людей, які там змушені були стояти, але це буде найкращий такий наш момент для продовження нашої дискусії, зустрічі, розмови, і мені здається, що вона нам сьогодні вдалася. Я передам слово Олександрові, і насамперед хотів би подякувати авторові, бо він завжди є цікавий. Я вам признаюся сам, що скільки років ми один одного знаємо, а це, напевно, вже років десь 20 чи 25, може, я ніяк не можу з ним наговоритися. І от ці роки, 25 років, ми говоримо, і це дуже цікаво, тому що, напевно, це... А те, ви завжди що... з мікрофоном? Ні, найдорожче, що є у нас, це, власне, наше спілкування. Це дуже благодатний партнер до розмови, і Ігор Георгійович, крім всього іншого, є також моїм вчителем. Дякую.